все, поділитися. Добре, а яка рідка вариться? Робіть так добре ідею. Ну, а де ти? Все, поділитися. Добре, а яка рідка вариться? Робіть так добре ідею. Ну, а де ти? Дуже символічно і лелеки над нею. Давайте лелеки. Він же він такий косий. Та нічого. Це зняли фото. Пускай. Ні, чекай, чекай. Ваня, давай там. Відкривай. Йдемо далі. Оперезно.